Глядач завжди обирає для себе кращі вистави, чи то вистави з державних театрів, чи то вистави з приватних, комерційних, або ж ті, які зроблені ентузіастами. І саме ентузіасти, люди, які просувають цю спільну думку, зробили досить голосну, гучну виставу, яка прозвучала вже на весь світ. І це вистава за п'єсою «Номери» Олега Сінцова, режисеркою якої є Тамара Трунова. І от 31 березня буде другий показ цієї вистави, і маємо велику можливість, просто шикарну нагоду поговорити з продюсеркою вистави Анна Полинчук. Анна, доброго ранку. Добрий ранок. Дуже приємно вас сьогодні бачити у студії. Я знаю, що дуже рідко вдається вас вирвати зі справ і якісь там короткі інтерв'ю під час репетиції чи презентації. От сьогодні нарешті є такий ранковий час, коли можна поговорити про все. Дякую. Пані Анно, хочу спершу запитати про те, як відбувається от комунікація і співпраця із Олегом Сінцовим. Справа в тому, що Олега я знаю досить таки довго, вже впродовж 6 років, і ми з ним друзі, і весь час я підтримую зв'язок із ним, видавала його книжки. Ось, і ми врешті-решт реалізували його мрію, поставили його п'єсу «Номери». Він мене про це попросив десь рік тому, і ми почали підготовку минулого літа, отримали фінансування від Українського культурного фонду. І весь цей час, насправді, ми з Олегом підтримували і підтримуємо зв'язок досі завдяки листуванню, це електронне листування, всін письмо, це така система електронного листування із в'язнями у Російській Федерації. Можна написати, до речі, не тільки Олегу Сенцову, а іншим нашим політичним в'язням. Я думаю, що в інтернеті є дуже багато опису, як це відбувається, але всі, слава Богу, листи доходять, Олег відповідає, тобто лист від нього від руки написаний, він сканується в колонії, потім він направляється цензором, а потім цензори, якщо вважають за потрібним, вже відправляють на емейл адресату, і він так, наприклад, до нас потрапляє. Зрозуміло, що питання приватності навіть ніякого не стоїть. Тобто все цензурується, все читається, і, на жаль, напевно, ті теми, які б хотілося поговорити з Олегом, і ті питання, які б хотілося поставити, напевно, трошки не вдається це зробити через листування. Так, звичайно, тому що коли я, наприклад, пишу листи, я завжди розумію, що це буде читати цензор, що Олег така відома особистість в російській державі, і, звичайно, знаєте, там наверхи докладається, про що ж переписується Олег. Але нам вдається через адвоката іноді передати вже більше, ніж щось приватне, що Олег питає, що я не хочу, щоб цензори знали. Ось і коли адвокат Дмитро Дінзе їде до нього в колонію, я завжди пишу йому вже від руки листи, які, слава Богу, до цензора не потрапляють. А от скажіть, будь ласка, під час підготовки до вистави, чи були якісь особливі особисті побажання від Олега Сенцова? Там, наприклад, когось із акторів обов'язково задіяти у виставу чи щось такого плану? Ви знаєте, він мріяв, щоб Рима Зюбіна була частиною акторського ансамблю нашого спектаклю. Слава Богу, Рима в нас є, не дивлячись на її таку велетенську зайнятість, тому що Рима, вона топ українських акторів зараз, і слава Богу, вона з нами. І інші також актори дуже відомі, да, і Андрій Ісаєнко з «Кіборгів», і Валерія Ходос. Багато ми такий зірковий взагалі склад зібрали, але, на жаль, звичайно, скоро вже буде 5 років ув'язнення Олега. Він трошечки відстав, ви знаєте, від нових обличчя в українському кіно і театральному середовищі. Тому він надав нас насправді всі повноваження для того, щоб і можливості для того, щоб Тамара реалізувала свій творчий режисерський задум. І він сказав, що повністю їй довіряє, дає свободу, що для Тамари було дуже важливо. Адже тема, знаєте, непроста, і взагалі вистава, вона така, в ній дуже багато різних меседжів, да, які надав і Олег у тексті, які потім, знаєте, переробили вже актори з Тамарою. Ось тому, насправді, Олег, листуючись постійно, да, він не намагався контролювати. І це, знаєте, я знімаю перед ним шляпу особисто, тому що тільки вільна людина може надати свободу іншій людині реалізовувати творчий задум. Ну, ще до слова кажуть, що «Номери» – це така
п'єса про родство Олега Сенцова, що от він дійсно подивився в майбутнє, коли писав цю п'єсу. Під час підготовки вистави, взагалі, я ж команда просто шикарна, розумію, що. По-перше, Тамара – це дійсно нове обличчя, ну, української театральної режисури, на яке, ну, всі вистави, які вона робить, вони просто взривають майданчики театральної Києва і України. Акторський склад просто неймовірний. І я розумію, що ну, без вас цього б не було, тому що робота продюсера – це завжди зібрати все докупи, в принципі, проконтролювати. Як було працювати взагалі? От, тому що вистава була в дуже короткий термін поставлена. От на ці тендітні жіночі плечі впала така відповідальність. Як воно, це все тримати? Що було, яке було відчуття? Ну, знаєте, завдяки фінансуванню Українського культурного фонду і фонду відродження у нас була можливість, звичайно, у короткі сроки це реалізувати. Але ми могли, знаєте, найняти всі технічні засоби для того, щоб це зробити. І дійсно таки, в принципі, гроші, вони вже, знаєте, ну, на другому плані стояли. Головне було вкластися в таймінги. Тому що п'єса, вона поставлена не в класичному репертуарному театрі. Це незалежний такий майданчик Довженка центру, да, там, звичайно, багато різних вистав відбувається, але дуже багато всього треба туди привезти для того, щоб там відбулася вистава. Наприклад, ми туди гардероб навіть ставили, да, для того, щоб людям було комфортно, і вони сиділи не в курточках, да, не кажучи вже про все технічне обладнання. І, ви знаєте, Тамара Трунова, вона... Я вважаю, вона геніальний зараз театральний постановник, да, режисер театру, тому що її бачення, да, воно таке унікальне, ви знаєте, її харизма, по-перше, її поважають дуже всі актори. Да. По-друге, ну, це, звичайно, для режисера так і має бути. Да. По-друге, ви знаєте, коли я особисто з нею почала працювати, я зрозуміла, що я їй довіряю. Да. Довіряю і їй, довіряю і Юрію Ларіонову, нашому художнику-постановнику, довіряє акторам. Розумієте, контролювати можна все і завжди, але головне – це довіра, тому що і кіно, і театр – це командна робота. Неможливо це зробити, знаєте, однієї людини, і одна людина ніколи не отримує лаври. Насправді це командна робота, і я дуже вдячна всім нашим членам команди, хто був задіяний під час театральної постановки, да, на таку, знаєте, те, що всі віддавали, да, і свій час, і своє натхнення, і бажання працювати. І я сподіваюся, що всі отримали і отримують, да, ще 31 березня задоволення від того, що ми робимо. І головне, це, знаєте, усвідомлення того, що це не просто театральна вистава, да, а це дуже важливо для Олега, що він там в ув'язненні, в дуже жахливих умовах. А він перебуває, уявляєте, він живе зараз в бараку, де живе 50 людей, окрім нього. Да? І він там в бараку знає про те, що тут, да, і люди йдуть, да, на виставу, і є якісь певні відгуки. І насправді, да, ми всіх заохочуємо, щоб йому писали листи з певним відгуком, да, після перегляду вистави. Да. Ну, питання йому можна не ставити, да, питання краще ставити Тамарі, да, але певно, знаєте, таке йому заключення після вистави, він дуже буде радий це отримати. І я думаю, що він буде відповідати, да, і це питання, знаєте, як можна допомогти Олегу Сенцову, іншим політичним в'язням. Ми ось, знаєте, виставою дамо відповідь. Можна прийти, подивитися, написати потім Олегові, да, і частина зібраних коштів обов'язково піде на сім'ї політичних в'язнів, на певні потреби, які постійно є для того, щоб їм було більш комфортніше, якщо можна так сказати, да, перебувати там у Росії. Полоні. У мене ще кілька питань взагалі, але перед тим давайте прорвемося на невеличкий відеоанонс вистави. Якщо ви збираєтеся відвідати 31 березня виставу, ну і вже якимось чином встигли купити квиток, і вас його не вирвали перед вами. Відеоанонс вистави «Номери» у нас.
Ці п'ятнашечки от дуже класно дають зрозуміти, в принципі, сюжет вистави і сенс. Ну, але про сюжет сьогодні не будемо говорити, тому що, ну, як виявляється, часу все ж таки малувати для великої розмови про, про виставу. Про те, що можна допомогти в'язням, дати їм зрозуміти, що вони потрібні тут, в Україні, і писати листи, це так. І дав тебе питання. Так, розкажіть, будь ласка, як ви збирали оцю всю команду? Як відбувався цей процес і чи важко було? Знаєте, я, перш за все, не театральний продюсер, я кінопродюсер, да? І все ж таки це, хоча це творчість є, да, але все це різні, можна так сказати, індустрії, да? І ми не так часто пересікаємося, да? Ми як кіношники пересікаємося із театралами. І мені порекомендувала Юлія Сінкевич, продюсера Одеського кінофестивалю, Тамару Тронову, як режисера-постановника, тому що Тамара багато робила церемонії відкриттів, закриттів Одеського міжнародного кінофестивалю. Ви знаєте, я зрозуміла, що це взагалі було завжди на такому рівні, і потім я пішла на декілька вистав Тамари і зрозуміла, що ця людина, вона, знаєте, не слідує такому, знаєте, тому що всі говорять, да, в неї є власне світобачення, і вона буде його притримуватися. І, як я сказала раніше, да, я повністю довірилася команді, тому що Тамара, вона запросила Юрія Ларіонова, нашого художника-постановника. І ви знаєте, ми більш ніж, ну, мені здається, 3 місяці, да, впродовж літа, ми думали саме над художньою концепцією нашої вистави. Тому що в оригінальній п'єсі ці номери, вони є біатлоністи і живуть в такому світі біатлону. Да? Але ми зрозуміли, що Тамара, да, перш за все, сказала, що їй для того, щоб, знаєте, актори вільніше почувалися на сцені, було з чим грати, треба якось змінити цей світ. І ось ми думали, дуже багато різних концепцій у нас було. І знаєте, коли прийшов Юра і сказав, що, ви знаєте, я подумав так, що все цирк насправді, да? Давайте зробимо з цього всього цирк. І я зрозуміла, що це так. Ось ця концепція, звичайно, може працювати. Коли я побачила костюми, які зробила Ніна Карабєнікова, наша художник по костюмах, ви знаєте, я зрозуміла, що ці костюми, вони такі яскраві, вони такі характерні, да? Кожен костюм, він підкреслює характер персонажу. І я зрозуміла, що, звичайно, наша команда, яка, знаєте, так складається з однодумців, да, разом, завдяки синергії, ми можемо зробити те, що нам вдалося зробити. І ви знаєте, головне – це відгуки, да? Що не просто люди прийшли, знаєте, для солідарності з Олегом Сенцовим, а що навіть десь посеред самої вистави люди вже позбулися цього, знаєте, усвідомлення, що це вистава політичного в'язня, яку він написав ще до, і вони повністю, знаєте, включилися в те, що відбувалось і відбудеться на сцені. Ну, це дійсно, насправді театральне є задоволення. Це потужна робота, і 31 березня вистава пройде на сцені 6 Довженко-центру. І, Анна Мадідусівна, дякуємо, що ви сьогодні знайшли час завітати до нас в програму. І, не дивлячись на такий великий проміжок часу між виставами, ми певні, що і актори зроблять свою справу, і тим паче з керівництвом такої команди. Ну і лише успіхів у всьому, що стосується цього проєкту, та й не тільки. Дякую.